на телеканалі «Вінниччина». Інформаційний випуск новин 21 липня. Про події регіону розкажуть наші кореспонденти. І далі у випуску коротко про головне. Де і скільки коштує оздоровити дитину цьогоріч? Дискримінація людей з особливими потребами. Як з цим боротися? Адаптація, робота, житло. Основні проблеми переселенців залишаються. На море, у гори чи до дитячого табору? Куди краще відправити дитину влітку? Зміна у пришкільних таборах вже давно закінчилась. Наразі вінничани відправляють дітлахів до місцевих таборів. У департаменті соціальної та молодіжної політики обласної державної адміністрації кажуть, попит на путівки в порівнянні з минулим роком не знизився. Де і як цього літа відпочивають вінничани, дізнавались наші кореспонденти. Сезон відпусток у розпалі. Сайти туристичних агентств рясніють привабливими пропозиціями. Та дозволити собі путівку на море може не кожен. Ціни завищені, а зарплати людей занижені. Тому, відповідно, відпочинок не на руку. Можна за такі кошти відпочити, звісно, і за кордоном краще. Ще кілька років тому найулюбленішим місцем відпочинку багатьох вінничан було Кримське узбережжя. Сьогодні ж доводиться шукати альтернативу. Щороку їздити відпочивати. Більшість в Крим їздить відпочивати, тому що там клімат хороший і море славне, і все. Ну так як поки Крим не наш, поки будемо насолодитися своїми річками, своїми озерами, своїми водоймами. Обираючи між українськими та закордонними курортами, перевагу нерідко надають останнім. Якщо щось хороше, наприклад, все включено, де там і няня, і басейн хороший, і все остальне, то дорого, за границей дешевле. У родині пані Лесі вже доброю традицією стало щоліта відпочивати у бабусі й дідуся. Тут і природа, і здорове харчування, і розваги малюкам на будь-який смак. Ні, на море не плануємо. Ми півліта на селі провели, то цього року не їдемо. Їм теж дуже подобається, для них там всі умови є. Якщо немає можливості поїхати на курорт родиною, є варіанти відправити дітлахів у табори. Так, протягом літа на Вінниччині планують оздоровити понад 85 тисяч дітей шкільного віку. На це з обласного бюджету виділили майже 7 мільйонів гривень. Варто зазначити, що попри усі фінансові труднощі, з обласного бюджету виділено 6 мільйонів 700 тисяч гривень, що на 200 тисяч гривень більше у порівнянні з 2015 роком. За оперативними даними, з бюджетів районів міських, сільських, селищних рад на зазначені заходи виділено 18 мільйонів гривень, що вдвічі більше порівняно з відповідним звітним періодом 2015 року. Першочергове право на оздоровлення та відпочинок мають діти пільгових категорій. Першочергова увага, звичайно, приділяється оздоровленню дітей сиріт, дітей з багатодітних сімей, дітей, батьки яких загинули під час виконання службових обов'язків, та дітей учасників АТО, а також внутрішньопереміщених осіб. У середньому тритижневий відпочинок дитини у місцевому або районному таборі обійдеться у 3,5 тисячі гривень. Великою популярністю серед дітлахів користуються і наметові табори. Цього літа на Вінниччині їх провели 3 за підтримки Національної скаутської організації України. Олександра Панкевич, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина. Молода вінничанка в'їхала в Лану, через що мінівен, яким вона керувала, перевернувся. Пригода сталася сьогодні у Вінниці на розі вулиць Медведєва та Данила Галицького. Мінівен «Фіат» перекинувся і перегородив рух транспорту. За кермом «Фіату» була молода жінка, яка не надала перевагу в русі «Ланусу», що рухався по головній дорозі, в результаті чого стало зіткнення. Водій легковика в ДТП не постраждав, винувати цю аварію з місця пригоди забрала швидка. В лікарні медики її оглянули, виявили, що серйозних травм немає. Місцеві правоохоронці накрили точку виготовлення алкогольного фальсифікату. Знайшли підпільний міні-цех в одному із гаражів Могилева-Подільського. Потім виявили ще два місця зберігання напоїв. Полісмени вилучили близько 10 тисяч тетрапаків з клапанами, готових до розливу горілки брендових марок, та 400 літрів спирту. Також майже 3 тони напоїв були готові для продажу, серед них коньяк «Квінт» та віскі «Джек Деніелс». Загалом вартість сурогату оцінюють у 1,5 мільйона гривень. Наразі поліція встановлює, хто власник такого добра. За попередніми даними, продавали горілку та коньяк через інтернет. Співробітниками податкової міліції Головного управління ДФС у Вінницькій області на території області викрито та припинено діяльність підпільного цеху з виготовлення алкогольної продукції. Незаконне виробництво здійснювалося кустарним способом в умовах антисанітарії.
Відтак, вживання такої продукції може нести пряму загрозу життю та здоров'ю споживачів. Дискримінація людей із інвалідністю. Як з цим боротись і як захистити себе? Тренінг на таку тему вирішили провести два вінницьких студенти. Хлопці й самі мають інвалідність, тож знайомі із проблемою не з чуток. До безкоштовного заняття запрошували людей через соціальні мережі та оголошення у вінницьких ЗМІ. Та чи хочуть вінничани говорити і чути про інвалідність – у сюжеті далі. Георгія Архиповського, або, як сам він каже, просто Гошу, ми зустріли у напівпустому залі. Хлопець чекав, коли ж зійдуться люди на семінар. Провести його вирішив, бо хоче бути корисним і вважає, що проблему включення людей з інвалідністю в звичайне життя мало обговорюють. Та існує безліч стереотипів. Дуже багато якихось заборів суспільних думок про те, що ми не здатні або навіть не маємо права на те, щоб побудувати родину. Хлопець на візку з дитинства, бо хворіє на ДЦП. Але не падає духом. Наразі закінчує факультет психології, любить подорожувати, пише власні нотатки. Каже, семінар проводить, щоб люди мінялися. Чекав на більшу активність від вінничан, та їх ледь набралося до десятка. І то разом із працівниками соціальної служби. Георгій все вічливо списує на зайнятість людей. Можливо, ми пізно почали рекламну кампанію. Можливо, через те, що зараз літо, дуже багато людей для відпочинку. Можливо, люди не готові щось приймати для себе. От, тому що тема така досить гостра. Ні погода, ні справи, ні літо не завадили приїхати на тренінг з міста Бар Віолетті. Вона переселенка з Донецька. Два роки живе на Вінниччині. Коли дівчині було 17, захворіла на енцефаліт. Каже, з дискримінацією зіштовхувалась. І не раз. Я просто подзвонила в інтернет-компанію. Мені відключили інтернет. І я дзвонила оператору продовжить без задньої мислі. Ну і я зі своїм цим голосом говорю йому там підключити мені інтернет. Он: а що ви курили там? Аля-ля. Ну і я просто почала заикатися, запинатися, у мене сльози паніка. Зараз дівчина змирилася зі своєю проблемою, каже, що вона на етапі допомоги іншим людям. На тренінгу хоче дізнатися, як діяти в подібних ситуаціях. А от Вадим Москальчук отримав інвалідність нещодавно. На роботі втратив декілька пальців. Свою проблему не вважає надто значною, проте хоче знати, як допомагати іншим. Каже, після отримання інвалідності ставлення друзів до нього змінилося. Коли я втратив пальці, рука мене постійно була в кармані. Як я з друзями там достаю там, ладно, достаю там всі рети, вже побачили пальці, ой, мені мама, мені папа, мені бабушка позвонила, що в мене немає часу якось коли з тобою бути. України. Співорганізатор тренінгу Сергій також має інвалідність. На заході він розповідає, як можуть захищати свої права люди з особливими потребами. Наразі хлопець закінчив юридичний факультет, працює, але самому довелося натрапити на дискримінацію, коли влаштовувався на роботу. Насправді, таке трохи хвилювання є, тому що байдужість людей така до такої гострої теми, якби це не дуже так добре. Під час тренінгу учасники просто спілкувалися, толерантно відповідали на питання один одного, дізнавались про законодавство, яке захищає людей з інвалідністю. Люди без обмежених фізичних можливостей кажуть, прийшли, бо вважають такі зустрічі чи не єдиним способом вирішувати проблеми дискримінації. Юлія Бабаєва, Сергій Приймак. Новини. Телеканал Вінниччина. За даними ООН, в світі більше 60 мільйонів вимушено переселених осіб. Здебільшого це вихідці Сирії, Афганістану та Сомалі. Вже два роки і Україна вивчає цю категорію населення. За цей час вимушено переселених осіб стали називати коротко – ВПО. Однак проблем, на відміну від назви, менше не стало. Чим живуть та з чим стикаються люди, які через конфлікт на Сході та Півдні країни змушені були покинути свої домівки – далі у сюжеті.
В Україні близько 2 мільйонів людей, які залишили своє житло, аби врятувати життя. Держава називає їх вимушено переселеними особами або, простіше, ВПО. У Вінницькій області від початку конфлікту на сході країни та окупації Криму проживає близько 18 тисяч жителів з Донецької та Луганської областей, а також з півострова. За 2 роки проблеми залишаються незмінними – адаптація, робота, житло. Один шлях, якщо почати знизу, це повернення і реінтеграція. І фактично всі країни, особливо там, де переміщення відбулося через військові конфлікти, це через окупацію території, фактично цю стратегію розглядають все рівно як перспективну, як одну із головних. Повернути ці території і повернути людей на окуповані території, на місце їх попереднього проживання. Другий шлях – це інтеграція в місцях компактного проживання, тобто побудова спеціально поселень для внутрішньопереміщених осіб. Очевидно, найбільш ефективним і продуктивним шляхом є інтеграція внутрішньопереміщених осіб у приймаючих громадах. На сьогодні небайдужими до чужого горя залишаються громадські організації та волонтери. Вони розробляють програми, як допомогти вимушено переселеним особам. Зустрічаються, діляться ідеями та досвідом. Важливо, що серед них є і ті, хто не з чуток знають про ці питання. Юрій Зиков, голова громадської організації «Спільна справа», каже, сьогодні важливо розробити механізм забезпечення житлом. Зокрема, мова йде про доступні кредити та адекватну ціну на оренду. Сейчас переселенцы арендуют жилье за свой счет и платят больше, чем средний заработок по области. Ну, то есть это 3-4-5 тысяч гривен за аренду жилья. И переехали в основном семейные, спасали свои семьи. Суть вопроса того, чтобы переселенец мог арендовать жилье с адекватной ценой. Серед інших питань гостро виникає тема гендерної рівності. Як свідчить статистика, чоловіки-переселенці частіше стикаються з її порушенням. Коли ці люди переїхали в інші регіони, в багатьох родинах ситуація в корні змінилася, тому що жінки змогли знайти роботу неофіційно, у більшості випадків не дуже добре оплачувано, але змогли. Ставлення суспільства до жінок більш толерантне в цьому випадку для чоловіків. Менш. У Грузії для того, щоб вирішити усі питання та проблеми вимушено переселених осіб, знадобилось 16 років. Скільки піде на це часу в Україні, ніхто не береться прогнозувати. Однак проблеми залишаються, і з плином часу їх менше не стає. Світлана Пашенько, Андрій Сулейко, новини телеканал Вінниччина. Боротися з безробіттям на Вінниччині будуть допомагати представники ЄС. В Європі вже кілька років існує проект, який націлений на допомогу молоді знайти роботу. Цьогоріч до програми приєднались і українці. Пілотною областю стала саме Вінниччина. В чому ж суть проекту та як саме він допоможе при працевлаштуванні – далі у сюжеті. За офіційною статистикою Центру зайнятості, у Вінницькій області майже 50 тисяч безробітних. З них третина – молодь. Працевлаштування для людей, що щойно закінчили навчання, стоїть вкрай гостро. Без досвіду роботи працедавці не бажають приймати на роботу. Ще одна проблема – попит та пропозиція спеціальностей на ринку праці не співпадають. У нас вищим образованням стояли на учеті 696 чоловік. То же саме. Випускників ПТУ 153. Тобто на сьогоднішній день виходить, що робочі спеціальності, вони йдуть в пріоритеті. Звісно, я не говорю, що вище образування не треба. Спеціалісти з вищим образованням потрібні. Але діло в тому, що на сьогоднішній день Міністерство образування поставило свою політику так, що вони більше заробляють гроші на своїх студентах, ніж думають про те, як їх потім трудоустроїти. Для європейців питання працевлаштування теж не новина, тому в ЄС розроблено чимало програм по підтримці безробітних та допомозі їм у пошуку роботи. Один із таких проєктів – «Ігма-3». Він має свою цільову аудиторію – молодь. На сьогодні в деяких європейських країнах 50% безробітних – саме молоді кадри. За офіційною статистикою в Україні ця цифра менша. Однак за неофіційною вона може перевищувати результат ЄС. Тому питання працевлаштування молодих людей на сьогодні стоїть досить гостро. «Ігма» – це є в тому числі освітня програма, яка буде тривати впродовж року, якою ми будемо навчати тих людей, які в нас в Україні і на регіональному рівні займаються працевлаштуванням молоді.
Представники Європейського Союзу кажуть, в Україні ситуація із працевлаштуванням склалась через відсутність комунікації між вузами та роботодавцями. Саме тому ціль проекту – налагодити діалог між центрами зайнятості, громадськими організаціями, освітніми закладами та роботодавцями. Вивчивши аналітичні дані тієї ситуації, що існує в Україні, я зрозумів, що дуже великі відмінності між тим, що може запропонувати освіта, та між тим, що вимагає ринок праці. Наш проект спрямований якраз на те, щоб вирішити цю проблему. Я знаю, що це подія, адже до проекту «ІГМА-3» були ще «ІГМА-1» та «2». В нас ця програма спрацювала. За методологією «ІГМА-3» навчання пілотної групи триватиме рік. Світлана Пашенько, новини, телеканал Вінниччина. А чого очікувати від погоди завтра, 21 липня, дивіться за мить у прогнозі. Хмарна погода у Вінниці 21 липня протримається увесь день. Протягом доби синоптики прогнозують дощ. Вдень температура коливатиметься у межах 15-19 градусів, вночі стовпчики термометрів триматимуться позначок 12-17 тепла. Це всі новини на сьогодні. У студії для вас працювала Світлана Пашенко. Побачимось з вами завтра у цій же порі на телеканалі Вінниччина. До зустрічі на рідному каналі.